вітаю зі святом. Помолимося за тих, хто дав нам ці посмішки. Помолимося за тих, хто поклав своє життя за волю та незалежність нашої країни. У різні періоди і в різні часи. Згадай. Милості Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів їх у Христа. Священного двоколору. Багато поколінь захисників української землі проливали кров та клали на плаху історії свої голови за цей величний символ. Прапор – це обличчя країни. Під цим прапором зустрічають іноземних гостей, приймають присягу у військову службу. Сьогодні, у цей святковий день, почесне право підняти державний прапор. Мешканці міста та області. Thank you.
прагнемо зайняти достойне місце у сім'ї європейців.